Останнім часом на гарячу лінію 11-го телеканалу стали частіше телефонувати бізнесмени, які у різний спосіб виживали в останні роки і зараз сподіваються на позитивні зміни. Що заважає їм чесно працювати, створювати нові робочі місця та сплачувати податки? Дехто з них погодився розказати нашій знімальній групі. Про бізнес по-дніпропетровськи, спілкування з органами контролю і мільйонні збитки. Дивіться в сюжеті Марини Дудник. Це платіжний термінал. А це представник фінансової компанії, яка обладнання орендує і здійснює прийом платежів від населення. Та справа у тому, що у лютому 20 терміналів вилучили правоохоронці, начебто через використання неліцензійного програмного забезпечення. Так це чи ні, повинна встановити експертиза, а її все немає. Як немає і 25 тисяч гривень, що не дозволили вийняти з автоматів. Эти терминалы теперь находятся в РОВД и ждут экспертизы. Но экспертизу они не назначают никаких дат, и это может продолжаться год, полтора года. И на сегодняшний день просто наш бизнес потерял равновесие. Якщо казати просто, йдеться про хабар, каже Микита. Але він ще не втратив надію повернути термінали законним шляхом. Тож подав скаргу до прокуратури усіх рівнів, аж до генеральної, і збирається оскаржувати дії правоохоронців у суді. Що таке бізнес по-дніпропетровській, добре засвоїв ось цей іноземний інвестор. Доктор Хемант 12 років займався дистрибуцією ліків з 5 індійських заводів. Моментом X стало для нього введення Україною сертифікатів GMP. Це значить, що виробники медпрепаратів зобов'язані довести високу якість своєї продукції – українські комісії. У серпні минулого року українську делегацію прийняли. Вона зробила зауваження. І все. Час спливає. До Індії для перевірки ніхто не їде. Кредити на вже завезені ліки виплачувати нічим. Сертифікація непонятна, що буде. Товар стоїть, закінчує срок, банк требує гроші, але я брав майже 3 мільйони з них вже почти закрив, залишилось півмільйона гривень, що залишилось мені. Ну, платити, ну, неможливо, я не знаю, як закрити його. Цієї зими фірмі індійського підприємця відключили газ. Зі 100 працівників лишилося тільки 20. В Індії, каже доктор Хемант, ніхто не вірить, що таке можливе. Адже сертифікати GMP підтверджують інші країни. Це звична процедура. Між тим, медикаменти він продавати не може. Вони лежать на складі, і у них вже спливає термін придатності. І ці препарати на багато мільйонів гривень будуть пропадати. Ми будемо визивати експерта з заводу, ізготовителя, для того, щоб він підтвердив факти просроченості цих лікарств, і ми будемо винуждені їх уничтожити. Саме з представниками малого та середнього бізнесу сьогодні спілкувався новий губернатор Дніпропетровщини Ігор Коломойський. Як він оголосив, усе без протоколу. Я би предпочел би вести дискусію, щоб це не був монолог, а превратити це в форму вопросів і відповідей, рекомендацій і пожеланий. Поэтому не стесняйтесь. І бізнесмени не соромилися. Що хвилює не тільки малий і середній бізнес, а й крупний – це розрішительна система. В європейських країнах всього лише 30 документів розрішительного характеру. Відкриваємо наш закон про дозвільну систему, перечень включає в себе 153 документи. Якщо ви не повернетеся зараз бізнесу лицом, ну, то отримаємо там якусь пустиню очередну. Тобто отримаємо або Осетію, або Абхазію. От таке от буде, кози будуть пастись. І будемо руду грузити там кудись на Китай. Реформування дозвільної системи, легалізація трудових відносин і відсіч тотальній корупції. Все це обговорювалося вже не раз. Чи захоче Київ дослухатися? Бізнесмени сподіваються, що так. І зараз зайняті тим, щоб узагальнити свої пропозиції до уряду. В ближайше час ми чекаємо такого республіканського круглого столу з участием уже представителей правительства України, которое даст ответы на те вопросы, которые бизнес поставил, вот, когда мы проводили не так давно круглый стол между Дніпропетровськ, Львов, Івано-Франковськ и Киев. Марина Дудник, Денис Єлисавенко, Євген Хисний. Новини 11-го каналу.